Для скачування архівного файлу з розділу рейтингування порталу університету та його розархівування отримуємо папку рейтинг 2013-2» і слід розмістити у зручному для всіх співробітників підрозділу місці, наприклад, на робочому столі кафедрального комп'ютера. Кожен співробітник повинен створити свій персональний файл на кафедральному комп'ютері, який буде автоматично розміщений програмою ретингування у відповідному місці цього комп'ютера. За умовчанням. Файли ретингування розміщуються на диску D. Папка кафедра. Рейтинг «2013-2», Далі, наприклад. Факультет ММФ», наприклад, кафедра ОКММ» і перший файл. В цій папці вже існує. Для цього відкриваємо папку. Знаходимо початковий файл із назвою 2013.2 рейтингові показники співробітника. Відкриваємо його. Інші файли з попередніх рейтингувань, тобто інших звітних періодів, використовувати не можна, бо вони не будуть оброблятися програмою двнз DWNZ-NGU. Якщо ваш комп'ютер не налаштований на роботу з макросами Excel, то після відкривання файла ви побачите лист з назвою Увага. Щоб робота з файлом була можливою, слід виконувати надані тут інструкції. Відповідно для версії Excel 2003 2007 та 2010. Після цього файл закривають, а потім відкривають знову. Але, щоб не марнувати на цей час, достатньо буде у відомій вже папці рейтинг двнзнгу 2013 Відкрити папку Макрос Включення та запустити файл on OnRec. Що там знаходиться. Після цього. Відкривання файлу 2013 Рейтингові показники співробітника призведе до можливості роботи з листами PIP співробітника, рекомендації та інструкції. Цей файл є звичайним файлом програми Excel з пакету Office компанії Microsoft, але переналаштованим для відповідних потреб рейтингування. Деякі з його функцій працюють незвично або зовсім вимкнені. Співробітник заповнює відомостями лише перший лист файлу, він поки що називається PIP співробітника. На листах рекомендації та інструкції. надано докладну інформацію про способи та правила роботи з файлом. Отже, перейдемо на перший лист. Перш за все, у клітинці А7 слід змінити позначення диску кафедрального комп'ютера, якщо на ньому немає диску D. Він означений за умовчанням. Можна вказати диск C або Е e та інше латиницею. Співробітник може заповнювати лише зелені клітинки а в жовтих зі списків, що випадають після натискання на відповідні кнопки справа від них, обирати лише один потрібний рядок. Не слід починати заповнювати клітинки у таблиці, поки ви не створили свій особистий файл. Програма не буде приймати ці відомості, а стане пропонувати спочатку заповнити клітинки, що потрібні для створення файлу. Тобто у клітинці C4 вибираємо потрібний інститут чи кафедру. Наприклад, факультет ММФ. А у клітинці D4. Один з підрозділів, що належить до нього, наприклад, кафедру ОКММ. У залежності від типу підрозділу, що був зараз обраний, у клітинці B5 з'явиться або список посад викладачів, або науковців, або методистів. У нашому випадку обираємо професор із списку викладацьких посад. Далі у об'єднану клітинку c 5 d 5 вводимо з клавіатури своє прізвище, ім'я та по батькові українською мовою у три слова з великої букви кожне, вставляючи по одному проміжку між ними. Наприклад, проців Володимир Васильович. І останнє, без чого створення нового файлу співробітника неможливе. Заповнюємо жовту клітинку D11. Рядком із списку умов працевлаштування для кожного типу підрозділу він буде іншим. Наприклад, штатний викладач звітної кафедри університету. Тут з'явилося повідомлення програми ретингування про те, що клітинка C11 поки що порожня, але для вибраної умови працевлаштування там потрібно вказати частку штатної посади, що обіймає співробітник. Вводимо з клавіатури одиницю. Перед тим, як остаточно вибрати умови працевлаштування, слід уважно прочитати усі можливі варіанти, тобто рядки, що можуть бути обрані. Найчастіше це перший рядок штатний викладач звітної кафедри університету, або п'ятий викладач, інженер, методист. Іншої або цієї ж кафедри підрозділу, який додатково викладає на звітній кафедрі. Для внутрішніх сумісників університету, це коли особа, окрім основного місця роботи в університеті, має ще й інші. Другий рядок. Сторонній сумісник, який викладає на звітній кафедрі університету, вибирають ті особи, що не працюють за штатом у ДВНЗ НГУ. Тобто їхнє основне місце роботи знаходиться за межами університету. Тепер створюємо персональний файл співробітника для того місця його роботи в університеті, що ми тільки що вказали. Для цього натискаємо на іконку дискета російською Сохраніть. Випадає повідомлення програми рейтингування. Ви намагаєтесь створити новий файл співробітника чи помилково зберігаєте цей файл. На цьому етапі ще можна відмовитися від його генерування, натиснувши кнопку НІ російською НЕТ. Тоді з'являється повідомлення, що процедура створення нового файлу не виконується. Але ми все ж створюємо новий файл. Задля цього повторюємо попередні операції. Дискета. Створити новий файл. Так. Російською, да. Програма вилучає з початкового файлу непотрібні рядки, ті, що не стосуються типу вказаного підрозділу. А для випускової та невипускової кафедр так само, як для наукового і методичного підрозділів, вони різні. Далі з'являється віконце повідомлення про необхідність вводу персонального електронного підпису співробітника. Це потрібно для захисту файлу від несанкціонованого внесення змін до нього без дозволу власника. Можна також лише натиснути кнопку «Ок» – тоді ваш файл не буде захищений. Поки що в університеті немає інституту електронного підпису, тому кожен співробітник вигадує його самостійно. Слід запам'ятати свій підпис, а краще записати або сфотографувати на мобільний телефон. Вводимо підпис, наприклад, українське слово підпис з малої літери. Натискаємо ОК. Та спостерігаємо за змінами, що відбулися, Файл змінив своє ім'я. Він став називатися стандартно, де присутній звітний період 2013, 2 абревіатурне скорочення назви кафедри ОКММ, посада співробітника літера «П» з крапкою як скорочення від слова професор та його прізвище з ініціалами. Перший лист також змінив ім'я. Він тепер названий за прізвищем та ініціалами співробітника. Для зберігання файлу достатньо його закрити, натиснувши на діагональний хрестик у правому верхньому куті монітору. Іконка закрити російською Закрить. У відповідному місці кафедрального комп'ютера з'явився новий файл. Перевіримо це. Диск D, папка кафедра. Папка Рейтинг 2013-2, факультет ММФ, кафедра ОКММ і ось новий файл. Таким чином, процедуру створення файлу співробітника закінчено. Слід зазначити, що відсутність або помилковість заповнення, хоч однієї з вказаних раніше клітинок, не дозволить програмі створити новий файл співробітника. Наприклад, якщо вказати у клітинці 7 відсутній на комп'ютері диск, то програма видасть віконці з повідомленням про це. Введемо у клітинку А7 на існуючий диск. І. E. Спробуємо створити файл. Так, намагаємося створити новий файл. Так. Диска І немає, тому і папки ще немає. Так. Жорсткого диска на цьому комп'ютері не знайдено. Введіть позначення одного з існуючих дисків у клітинку А7. Відсутність умови працевлаштування або відповідної частки штатної посади також не дозволить створити новий файл. Спробуємо видалити. Частку штатної посади та створити новий файл. Так. Але ви не ввели умови працевлаштування співробітника чи частку його штатної посади. Заповніть зелену та жовті клітинки С11 та Д11. С11 та Д11. Пуста клітинка для абревіатурного позначення факультету або кафедри. Чи не вказана посада, видасть повідомлення про необхідність їх заповнення. Наприклад, видалимо позначення кафедри та спробуємо створити файл. Так, але ви не ввели абревіатурне позначення факультету чи кафедри або посаду, прізвище та ім'я по батькові співробітника. Заповніть зелену та жовті клітинки c4, d4, e 5 та c5. А відсутність прізвища це взагалі головна препона для створення файла співробітника. Видалимо. Прізвище і ім'я по батькові Та спробуємо створити файл. Ви не ввели прізвище та ім'я по батькові співробітника. Заповніть зелену клітинку c 5 Розглянемо деякі окремі випадки, що виникають при виборі посади та умови працевлаштування. Якщо посада співробітника викладацька, Наприклад, асистент, то він не може працювати на звітній кафедрі. Інженером, лаборантом, техніком, завідувачем лабораторії кафедри. Таке призначення викликає повідомлення програми про помилку. Якщо посада Інженер, аспірант, докторант, то умови працевлаштування можуть бути або інженер, лаборант, технік, завідувач лабораторії кафедри, або аспірант, докторант, який прикріплений до звітної кафедри. Умови працевлаштування, що відповідають викладацьким. Неприродні, тому не можуть бути встановлені. Штатний викладач викликає помилку. Викладач, інженер, методист іншої кафедри, помилку та інші. Обов'язково треба ввести частку штатної посади. Без неї файл не буде створений. Ви не ввели умови працевлаштування співробітника чи частку його штатної посади. Інженер, аспірант, докторант завжди отримують грошову нагороду. А от на будь-якій викладацькій посаді співробітник може працювати на громадських засадах або позаштатно. Наприклад, доцент. Громадські засади. Оскільки при цьому він не отримує заробітної платні, той не може мати частки штатної посади. Зараз встановлено 0,5. Клітинка С11 повинна залишатися порожньою. Якщо ж ви помилково її заповните, то програма видасть повідомлення про це і автоматично видалить числове значення. Клітинка С11 залишилася порожньою. На відміну від викладача, Науковець або методист можуть працювати на громадських засадах, маючи любу посаду. Тобто частку штатної посади в цьому випадку ввести неможливо або вона буде вилучатися програмою автоматично з попередніх умов працевлаштування. Наприклад, старший науковий співробітник. Частка штатної посади одиниця не сприймається. Та вилучається. Інженер усіх категорій. Вилучається. Якщо попередньо умови працевлаштування були інші, підказка. Видимо частку штатної посади. Тут вони сприймаються. Але після змін на громадські засади будуть вилучені Є. Розглянемо приклади складання файлів співробітників, що за єдиним або головним місцем роботи в університеті працюють науковцями чи методистами. Науковець, що працює, наприклад, у гірничому інституті у навчально-науково-виробничому комплексі вугілля Старшим науковим співробітником. Повинен вказати умови працевлаштування науковець, який має науковий ступінь та працює за штатом у звітному підрозділі. Нагадування програми про необхідність вказування частки штатної посади. Одиничка. Або науковець, що працює у тому ж підрозділі інженером. Або лаборантом-техніком. Вибирає умови працевлаштування, штатний співробітник НДЧ, який виконує функції інженера, техніка, лаборанта. Частка штатної посади. Одиниця. Для методистів, наприклад, підрозділи управління з навчальної діяльності. Пункт. Бібліотека, керівник підрозділу сектору, відділу та інше. Умова працевлаштування, методичний бібліотечний співробітник, який працює керівником підрозділу відділу за штатом, частка штатної посади, одиниця. Тепер, якщо це вищої категорії методист або інженер, Методист або інженер усіх інших категорій, або бібліотекар усіх категорій, то вибираємо умову штатний методист-бібліотекар або інженер методичного підрозділу бібліотеки. Частка посади одиниця. Пізніше буде розглянутий приклад створення додаткових файлів співробітників, які є внутрішніми сумісниками та працюють одночасно у кількох підрозділах університету. Але відзначимо головну особливість заповнення останньої клітинки першого листа файлу співробітника. Що стосується введення відомостей, у найнижчу клітинку D213 файлу. Якщо співробітник працює на кількох різних посадах в університеті, чи можна вважати цей файл головним, а місце його роботи, вказане у C4 та D4, основним? То її можна залишати порожньою у всіх випадках за винятком одного, коли співробітник працює одразу у кількох підрозділах університету та заповнює головний файл свого основного місця роботи. Тоді треба вказати із випадаючого списку середній рядок. Так, це основне місце роботи співробітника в університеті. Кожен співробітник може скопіювати свій особистий файл на флеш-накопичувач і заповнювати його у зручному місці у будь-який час. Під'єднуємо флеш-накопичувач до USB-порта кафедрального комп'ютера та копіюємо файл на флешку. Закриваємо віконце. Від'єднуємо флеш-накопичувач. Можемо працювати з файлом. Працюємо з файлом. Під'єднуємо флеш-накопичувач до USB-порта любого комп'ютера. Знаходимо потрібний файл та відкриваємо його. Спробуємо в зелену клітинку ввести обґрунтування доктор технічних наук. Але з'являється повідомлення про необхідність підтвердження електронного підпису. Якщо ми введемо невірний підпис, дія не відбувається. Тільки після одноразового вводу дійсного підпису з файлом можливо працювати. Повторимо доктор технічних наук. Підпис. Є. Це стосується усіх дій: вставки, вилучення, коригування. Краще вносити відомості до файлу регулярно одразу після відповідного досягнення або проведення заходів, що треба відобразити для рейтингування. По завершенню терміну або для підведення підсумків. Змінений файл слід покласти у відповідну папку на кафедральному комп'ютері. Закриваємо цей файл. Копіюємо його на флеш накопичувачі. Відкриваємо диск є. Е. Кафедра. Рейтинг 2013.2 з Заміною файла. Перевіримо, чи дійсно тут знаходиться змінений файл. Так, запис доктор технічних наук присутній. Закриваємо файл. А ми продовжуємо працювати з файлом співробітника, що знаходиться на флеш накопичувачі. Тепер цей файл може бути заповнений відомостями про результати роботи співробітника у звітний період. Спочатку заповнюють клітинки колонки обґрунтування, а вже потім вводять чисельне значення параметра у колонку С. Зробити інакше програма не дозволить. Вона видасть попередження про помилку. Наприклад, спробуємо вставити одиницю у клітинку С12. Програма вилучила цю одиницю та видала повідомлення. Спочатку коректно заповніть відомостями праву клітинку цього рядка, обґрунтування показника, стовбець D». Що ми зробили некоректно? Ми не виконали умови підказки. Ми не вказали серію. Та номер диплому рік захисту диссертації. Отже, серія ДП номер 30458, 2012 рік. Спробуємо тепер. Одиницю. Вставлено. Чому одиниця? Ми повинні були тут вказати одиницю, поділену на кількість років, що пройшли з дати захисту дисертації. Це один рік. Якщо ж ми вилучимо обґрунтування, то програма автоматично видалить чисельний показник з відповідної клітинки стовпця С, тому що без обґрунтування результати не сприймаються. Виділяю клітинку D обґрунтування. Натискаю кнопку Delete з клавіатури. Про це буде попереджено окремим повідомленням програми. Одиничка в клітинці C зникла. У зеленій клітинці колонки обґрунтування можна робити вставки з інших файлів Excel, наприклад, файлів попередніх звітних періодів рейтингування. Вставляємо, наприклад, номер диплома наукового ступеня. Для цього скриваю новий файл, відкриваю попередній рейтинговий файл. Знаходжу та виділяю потрібну клітинку. Копіюю її значення, переходжу до нового файла. Виділяю потрібну клітинку і вставляю скопійоване значення. Таким чином можливо переносити в міст одразу декількох клітинок. Наприклад, підкриваємо попередній файл. Виділяємо усі клітинки, що стосуються дипломів та атестатів. Копіюємо їх значення. Переходимо до нового файлу. Виділяємо лише першу клітинку та натискаємо на кнопку «Вставити». Якщо випадаюче віконце з підказкою заважає, його можна пересунути. У клітинки колонки C вставки неможливі. Наприклад, перенесемо число 1 з іншого файлу. Копіюємо. Вставляємо. Випадає повідомлення програми про заборону такої дії. До речі, вставки неможливі також усі жовті клітинки та зелені клітинки C5, D5 з прізвищем та ім'ям по батькові співробітника. Це зроблено для запобіганню утворенню помилок у роботі програми. Наприклад, скопіюємо одиничку з зеленої клітинки та спробуємо вставити в жовту. Неможливо. Ще раз копіюємо. А це треба робити кожного разу. Та спробуємо вставити в зелену клітинку С5. Теж неможливо. Ще раз копіюємо. Та спробуємо вставити. Неможливо. Так само, як неможливо скопіювати та вставити в інші клітинки, де є обґрунтування. Та робити вставки в клітинки колонки «Цей» не потрібно. Там кожен раз треба вводити нову інформацію. Наприклад, у клітинку C12 потрібно ввести знак дорівнює. Одна докторська поділена на 2 роки. Далі. Одна кандидатська дисертація поділена на 23 роки. Один атестат доцента поділений на 6 років. До речі, в університеті є особи, що захистили по декілька кандидатських та докторських дисертацій. А з борда можливо вставляти навіть декілька абзаців у одну клітинку файла співробітника. Наприклад, бібліографічний опис там, де це потрібно. Надати бібліографічний перелік. Для цього відкриваємо вордовський документ з бібліографічним списком Робіт. Знаходимо потрібні рядки. Копіюємо їх. Вибираємо відповідну клітинку у файлі співробітника та натискаємо праву кнопку миші Контекстне меню. Вибираємо верхній рядок, «Вставити абзаци із Word, програма вставила всі три абзаци у одну клітинку. Потрібно лише перенумерувати їх. Все, завдання виконане. Якби ж ми Вставляли абзаці. Використовуючи звичайну команду Вставить, то кожен новий абзац ліг би в нову клітинку файлу. Загалом, алгоритм переходу курсору з клітинки до клітинки запрограмований таким чином, щоб послідовно вводити обґрунтування параметру, потім його чисельне значення, далі переходити до клітинки обґрунтування наступного параметра нижче, потім його значення і так далі. Як це працює? Наприклад, вставимо чисельне значення у клітинку c 113 Нехай буде одиничка. Курсор перейшов вниз на рядок та став у колонку D. Добавимо обґрунтування. Курсор перейшов вліво, куди вставимо чисельне значення, наприклад, 2. Далі курсор пішов вниз і знову в колонку D. Вставимо ще одне обґрунтування. І курсор змістився вліво. Добавимо чисельне значення 3. І так далі. Крім того, усі клітинки треба заповнювати правдиво. Чисельні значення не мають бути завеликими. Наприклад, не може бути захищено однією особою 10 докторських дисертацій. Програма видала повідомлення про помилку. Та ще двічі вкаже на те, що вставка в цю клітинку заборонена. У файлі є можливість видаляти непотрібні відомості з клітинок кнопкою Ділет на клавіатурі. Наприклад. так. А вирізати інформацію для вставки в інші клітинки неможливо. Ці Операції недоступні. Неможливо також зберігати файл під іншим ім'ям, використовуючи стандартну команду Excel «Сохраніть как. Ця функція тут заблокована для уникнення помилок впізнавання та обробки файлів. Назви файлів повинні бути стандартними. До речі, помилка повторного утворення нового файлу з вже існуючим ім'ям викличе повідомлення програми про неможливість цієї дії. А збереження файла з наявними змінами не відбудеться. Дискетка для створення нового файлу. Так, якщо ми збирались створити новий файл, але помилились. Та повідомлення системи. Файл не буде збережений. Задля збереження закрити цей файл. За потреби можливо відмінити або повернути останні дії, поводучи вилученню відомостей у клітинках. Це можна робити з контекстного меню права кнопка миші. Адмініть. Отменить, отменить, або вернуть, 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 отменить. Деякі клетинки с пивробитник не запомню. Например, C22. Та всі клітинки 7-го розділу. Вони білі. Бо вони обробляються автоматично або за даними незалежних джерел у рейтинговому підрозділі університету. А тепер про найголовніше: кожен співробітник університету, принаймні, якщо в нього є хоч одне. Навіть незначне досягнення повинен скласти свій особистий файл рейтингування. Якщо ж це викладач, штатний, сторонній або внутрішній сумісник, то він обов'язково складає особистий файл про результати діяльності за півріччя. за півріччя. Бо це є звітний період. Тільки в разі, якщо у показнику потрібно надати відомості за три. За три або за усі роки тоді вказують відповідні досягнення за такий термін. Якщо співробітник працює в університеті не лише у одному підрозділі, а у кількох. То він повинен скласти особисті файли для кожного місця своєї роботи в університеті та в кожному файлі вказати лише ті досягнення, що були зроблені їм у відповідному місці. Клітинки, номери яких позначені бірюзовим кольором, можуть містити однакову інформацію у всіх файлах співробітника. В особистому файлі, за головним місцем роботи. Співробітник повинен вказати також інші місця його діяльності в університеті. Файли, для яких він створив та передав керівникам цих підрозділів або їхнім заступникам з рейтингування. Інформацію про інші місця роботи в університеті вводять таким самим чином, як і про головне. Наприклад, друге місце роботи, факультет ММФ, кафедра автомобілів, посада, професор, умови працевлаштування, внутрішній сумісник. Це повідомлення про те, що не введена частка штатної посади. Півставки. Третє місце роботи. НДЧ. Науково-технічна рада. Державне фінансування. Головний або провідний науковий співробітник, керівник теми. Громадські засади або поза штатом, тобто безоплатно. Четверте місце роботи в університеті. Пунд, науково-методичний центр, вищої категорії методист. Громадські засади. Якщо співробітник працює на кількох різних посадах в університеті, чи можна вважати цей файл головним, а місце його роботи основним так. Це основне місце роботи співробітника в університеті. Не забуваємо зберігати файл, для цього потрібно лише його закрити. З основного файлу легко створити додаткові для інших місць роботи співробітника в університеті. Підкриваємо файл, вносимо зміни в його верхню частину. Факультет залишається тим самим. Замість кафедри УКММ вибираємо АГ. Перший раз після відкриття потрібно ввести підпис. Програма видає повідомлення, що у зв'язку зі зміною кафедри потрібно буде змінити усі відомості про головне та інші місця роботи. Натискаємо ОК та спостерігаємо за тим. Як вони зникають. Вводимо посаду професор. Вказуємо умови працевлаштування на кафедрі ААГ. Це викладач, який додатково викладає на звітній кафедрі. Підказка про те, що потрібно ввести частку штатної посади. І створюємо файл. Натискаємо на іконку дискетка. Підтверджуємо створення файлу. На цьому комп'ютері ще немає папки кафедри ААГ. Погоджуємось на її створення. Вводимо підпис для нового файлу. Використовуємо старий підпис. Зайві рядки вилучаються. І звертаємо увагу на ім'я файлу. Тепер це файл для кафедри ААГ. Закриваємо файл. Перевіряємо диск D. Кафедра. Рейтинг «2013-2». Факультет ММФ з'явилася нова папка ААГ і там розташований новий файл, тільки що створений. Щоб спростити свою роботу по створенню файлів, співробітнику зручніше у основний файл внести усі свої досягнення, потім з цього файлу згенерувати інші, а далі треба обов'язково з кожного створеного файлу видалити ті відомості, що не відносяться до конкретного місця роботи співробітника. Розглянемо ще один приклад створення нового файлу для додаткового місця роботи викладача. В NDT. Відкриваємо головний файл, змінюємо факультет, інститут, вибираємо НДЧ, підпис. Попередження. Спостерігаємо за змінами, вибираємо підрозділ. Науково-технічна рада, господарське фінансування, наприклад. Посада. Головний або провідний науковий співробітник. Умови працевлаштування. Наприклад, викладач, який є сумісником у звітному підрозділі. Не забуваємо про частку штатної посади. Наприклад 0.3. Створюємо файл. Так. Так, новий підпис для файла. Зайві рядки вилучаються. І новий файл створений науково-технічна рада, господарське фінансування. Закриваємо файл. Перевіряємо диск D, кафедра. Рейтинг 2013 2 З'явився новий підрозділ. і Нова папка науково-технічна рада господарське фінансування. А там новий, тільки що створений файл. Ми розглянули головні особливості роботи з файлом рейтингування співробітників у DWNZ-НГУ. Сподіваюсь, у вас не будуть виникати значні труднощі з його використанням. Але в разі потреби звертайтеся прямо до мене. Дякую за увагу! Бажаю наснаги та успіхів!